Доброго ранку, студія. Незважаючи на те, що за вікном похмуро і холодно, я знаходжуся в порталі, де завжди панує творчість і завжди тепло. Дуже часто зараз в інтернеті ми можемо побачити новий термін для Житомира: це пасі піпол. Що це, хто це і яка їхня ціль в Житомирі, ми дізнаємося у нашого гостя, засновника спільноти паці Піпол Слави Боженецького. Доброго ранку, Слава! Розкажіть, будь ласка, що це з чого виникла ідея, і з чого все почалося? Доброго ранку, Катя, доброго ранку, житомиряни. Ну, Почалося все досить несподівано. Минулої зими я знаходячись в Житомирі. Взагалі я не є корінним Житомирянином, по сімейним обставинам проживаю тут останніх два роки постійно. І ну, я маю в Києві сезонний проект і зимою знаходжуся багато часу в Житомирі. І от минулого року взимку. Декілька місяців знаходячись тут, я ну там я не можу сидіти без діла, мені було досить скучно. Я почав думати, чим можна було б в Житомирі займатися. Трохи вивчив ринок і побачив, що у Житомирі ну, от, досить вільна ніша з соціальними мережами, з рекламою в соціальних мережах і з організацією заходів. І е, почав в цьому напрямку е, рухатись, і почав з того, що ми організували з однією компанією, з моїм знайомим е, навчання по е, СММ, е, рекламі в соціальних мережах. І тут я зіткнувся з такою цікавою для мене зовсім новою історією в Житомирі, що ну, по-перше, в соціальних мережах дійсно все вільно, і чомусь дійсно там підприємці і. Ну, не, сприймаючи це як, не сприймали це як інструмент, там, для просування свого бренду, або хтось це робив досить так ну, дуже малі випадки цього. І, а я, маючи досить великий досвід, ну, зрозумів, що в цьому можна рухатись напрямку. Організували тренінги і запросили адміністраторів ресторанів в Житомиру. Я, задаваючи там різні запитання, побачив, що ну, знайшов для себе відповідь, чому вони цього не роблять і чому це для них складно. Тому що, як виявилось, Житомирська аудиторія досить цікава. І самі навіть Житомиряни говорять про те, що в нас тут зовсім інша планета, зовсім інший світ. Вони реагують на всі ті інструменти, які я відпрацьовував в Києві, абсолютно по-своєму і. Починаючи роботу і починаючи роботу зі своїми учнями і там, з деякими заходи Житомиру, я знову ж таки зіткнувся з тією ситуацією, що нічого не працює. І що до Житомирян потрібно знаходити якийсь особливий підхід. І, з тієї зими я почав збирати свою аудиторію. Тобто я для себе зробив такий висновок, що мені потрібно спочатку цих людей в якомусь певному місці зібрати, дати їм щось, вивчити їх, зрозуміти, що їм цікаво, які інструменти на них будуть діяти, про що вони люблять розмовляти чи люблять розмовляти взагалі в соціальних мережах. І ну, в мене це зайняло ну напевно місяців шість. Я таким виключно ручним. Способом здивився, хто де є активний, і збирав по одному людей в цю свою спільноту. Назвав її дійсно Паті Піпл, тому що на той час я хотів, хотів займатися вечірками в закладах Житомирських. І ну, це була така перша моя ідея. Потім Паті Піпл ну, ми зараз маємо компанію, яка займається не тільки вечірками, про це трохи пізніше поговоримо. І, е, власне, з цього все почалося. Mm -hmm. потім, е, е... Чому саме Party People, так? Чому саме така ідея виникла? І яка ціль, яка мета саме е, цього заходу, так? Що саме мотив... mm -hmm. Що х... хочете зробити? Ну, дійсно, спочатку було просто вивчення і е, для того, щоб розуміти, як працювати з цією аудиторією. Але потім е, е, я дійшов до того, що. Е, так як дійсно в Житомирі по е заходам е теж є вільний ринок, е я зрозумів, що коли я буду вже мати свою аудиторію, е було б непогано для них давати якісь цікаві заходи. І заходи не тільки е напрямку, ну там якихось ресторанів, нічних клубів, вечірок і так далі, аб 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 абсолютно абсолютно тобто соціальних, тому що е ну да вони там сьогодні їм цікаво прийти ввечері чи там провести десь е послухати якусь цікаву музику, але завтра. Вони там повертаються в сім'ю. Наприклад, їм цікаво кудись піти з дітьми. Потім їм цікаво десь ще щось дізнатися нового про я не знаю, там про будь-яких напрямках. І зараз, як вже показує практика, останній місяць ми досить активно працюємо в Житомирі і ну за плечами вже велика кількість заходів, які ми організували. У Нас дуже мало часу. Хочеться Давай. багато розпитати. Розкажіть, які заходи соціальні для людей плануються, куди вони можуть сходити, і побачити, що це саме є паті. People. Ну, от е ми почали займатися фестивалями е і ну от, приймали участь в організації фестивалю величної їжі, який відбувався в Житомирі на кафедральній. Зараз ми плануємо з департаментом культури 14 го е на. П'ятницю на покрову, покрову mm -hmm. організацію покровського весілля теж буде я. справжнє покровське весілля. Там буде справжня пара, їх будуть по-справжньому одружувати. А, і ну так склалося, що в цей день ще святкується день захисника вітчизни, день українського казацтва. Mm -hmm. Тому там буде ряд заходів і по святкуванню і, і, і цих свят. Що хочете побажати нашим телеглядачам, які нас дивляться? Будь ласка, декілька слів. <голос�тє> я дуже коротко. <голос�тє> По-перше, вітаю всіх сьогодні в всесвітній день посмішки. І от саме я хочу прив... побажати всім Житомирянам, щоб вони більше посміхалися. Дуже цікаві люди в Житомирі, їх обожнюю, божню обожню з ними працювати і. А... Дійсно, мені хочеться внести якийсь свій внесок в розвиток людей, щоб вони от мені дуже цікаво спостерігати, коли зараз житомиряни приходять на мої заходи і намагаються, і, і їм дуже подобається от свої найкращі якісь. Знання і там риси характеру проявляти не знаю. Можливо, не них не було це раніше, де робити, але зараз вони це роблять. Мені це дуже подобається. Посміхайтеся, нехай на душі у вас буде весело, нехай осінь проходить гарно. гарно проходить сьогоднішній день і вихідний. Приходьте на наші заходи. Дякую вам, студія. Ми повертаємось до вас. Посміхайтесь, дорогі друзі. Нехай ваш день буде світлим та ясним, не зважаючи на погоду.